На календарі 23 березня, середа. Сонце зійшло о 5 годині 48 хвилин, захід о 18 годині 9 хвилин. Місяць у знаках Діва та Терези, йде 16-та місячна доба. За народним календарем 23 березня – День Василини. У Василини весняні турботи. Потрібно відвести воду від будинку, щоб вода підлогу не затопила. У цей день можуть бути перші грози. Якщо весняні струмки біжать у лунку, то у рибалок добре ловиться плотва. Сині хмари, що біжать по небу, передбачають тепло та дощ. А ось якою буде погода сьогодні, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 23 березня у Миколаєві та області мінлива хмарність, вранці дощ. Вітер південно-східний, 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря 75%. В Миколаєві нічна температура плюс 7 градусів, в день 12 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується плюс 6-7 градусів. В день температурний стовпчик зупиниться на позначках 9-12 градусів тепла. Це був прогноз погоди. Бажаємо вам доброго настрою!